Від сьогодні набувають чинності нові штрафи за куріння. Вони стосуються електронних сигарет. Йдеться у нормах антитютюнового закону. Штрафуватимуть за куріння електронних сигарет у громадських місцях та приміщеннях так само, як і за куріння сигарок. На перший раз штраф до 170 гривень. У разі повторного порушення протягом року штраф буде вже до 340 гривень. Варто відзначити, вулиці, парки та пляжі не є громадськими місцями, та в них можна курити. Штрафувати будуть і за реалізацію цих засобів. Водночас вже випущені в обіг будуть продаватись ще один рік. Також нормами закону забороняється реклама тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них.